Добрий вечір. Ми раді вітати сьогодні в прес-центрі медіагрупи «Накипіло» представниць та представника благодійного фонду «Дитинство Україн». Сьогодні до нас завітали Михайло Землін, співзасновник фонду і волонтер, а також Христина Золота, виконавча директорка фонду і фандрейзерка, і Анастасія Кодак, СММниця, комунікаційниця благодійного фонду. І розпочнемо ми, так домовилися, що з Христини. Прошу, Христино, вам слово. Добрий вечір. Так, я б хотіла почати з історії нашого фонду. Поруч зі мною сидить співзасновник нашого фонду Михайло Землін. І саме він з перших днів війни разом з Артемом Гросименко, це другий співзасновник нашого фонду, вони почали свій шлях. Як це все відбувалося? Коли почалась війна, люди та діти не розуміли, що робити, як буде далі. Тоді всі школи та дитсадки не працювали, тож діти залишились без уваги та надлежащого догляду. І з перших днів війни Артем та Михайло взяли ініціативу у свої руки, і вони почали їздити по станціям метро, де тоді люди перебували більшість часу. І вони почали робити праздники для діточок в костюмах, в ростових куклах з різноманітними іграшками. Тобто це були повномасштабні праздники двохчасові на кожній станції метро. Обсяг дітей, котрих об'їхали Михайло та Артем, він сягає тисячі діточок. І з цього все починалося, і потім все це переросло в таке, як справу життя, мабуть, воєнного життя, коли ребята взяли на себе відповідальність бути якимось таким маяком добра для всіх цих дітей. Тож, год спустя, в 2023 році, ми офіційно зареєструвалися як фонд «Дитинство України». До цього це була просто ініціативне об'єднання аніматорів, тобі ж людей, які зібрались разом і просто по своєму бажанню їздили по всім дітям, по станціям метро, по школам, по дитсадкам, по дєтдомам і просто робили свята для цих дітей. Рік спустя ми стали офіційно благотворительним фондом і зробили всеукраїнські тури по дєтдомам, дітсадкам та школам. І що ще важливо сказати, що, мабуть, саме важливий посил, який ми несемо своїм фондом, це те, що наш фонд «Дитинство Україн» заснован для того, щоб діти України росли психічно стабільними і взагалі основна теза, яка звучить у нас, що ми існуємо для того, для психологічної реабілітації дітей, пострадавших в війні. Я ще тут додам, що з одного боку свята не виглядають як якась глобальна психологічна реабілітація, здається. Але з іншої сторони, свята – це так звучить, ніби утреннік, а насправді діти, які наразі не мають змоги ходити офлайн до школи, які не мають змоги ходити офлайн на танці, ходити офлайн на якісь гуртки, вони не мають змоги соціалізуватися, отримати адаптацію, познайомитися з іншими дітьми, обмінятися враженнями. Для них ці свята, коли ми збираємо там 200, 300, 400 дітей, дають змогу соціалізуватися, дають змогу знайти якісь, це щось нове, це щось, що дарує їм певні емоції, певну
атмосферу безпеки на якийсь час, і це дуже важливо там для формування особистості в дошкільному віці, в молодшому шкільному віці. От, і ми вважаємо, що допомога дітям – це не можливість, а це потреба, це обов'язок, який ми всі маємо зараз за собою нести, тому що діти – це наше майбутнє, і кожен з них виросте у людину, яка буде піклуватися вже про нас, коли нам буде там 60, 50, 70, і якщо ми хочемо, щоб наше суспільство було свідоме, ціле і з певними цінностями і певною культурною ініціативою, активну молодь, якщо ми хочемо в майбутньому, ми маємо зберегти їх зараз найбільш типу психологічно стабільному, давати їм ці цінності, давати їм можливість освіти, соціалізації, адаптації, показувати, що ми про вас піклуємося, і ми про вас не забули, і ми намагаємося дати вам можливість типу, познайомитися, дати можливість бути в світі, навколо типу дітей таких самих, тому що сидіти вдома зараз для них дійсно дуже тяжко. А можна запитання якраз виникло? Скажіть, будь ласка, це ви проводите тільки, ну, спеціалізуєтесь, так би мовити, тільки на святах, чи це можливо, чи якісь бувають заходи там навчальні для дітей, чи якісь зустрічі з психологами, чи можливо ще якісь заходи? От хотілося б це почути. Ну, загалом наша компетенція – це саме свята, це концертні програми. У нас свято складається спочатку з зоотерапії, це контакт з живими різнокольоровими птахами, голубами миру. От, і у нас спочатку йде так півгодини зоотерапія для дітей, це неймовірно щось. Ну просто, це, знаєте, як у корпорації монстров дітей лякали і вони наповнювали отак банки криком, а у нас під час цієї зоотерапії банки наповняються сміхом і криками дітей, але в позитивному форматі. Ну, це дуже класно. Це вони пищать всі, сміються. І цим ми починаємо нашу програму. Це йде півгодини. Потім у нас йде анімаційна програма. Це, от, наприклад, на початку повномасштабної війни у метрополітені ми їздили як супергерої. У нас був Бетмен і Людина-павук. А також з ними була велика пухнаста зайка Роставаля. І виходить, що після зоотерапії у нас була анімаційна програма десь годину з дітками, з супергероями і з величезною пухнастою лялькою. І після цього у нас ще півгодини було шоу для дітей. Це або бульбашкове шоу, тобто мильні бульбашки величезні ми робили. Це робив справжній професор мильних наук. От, і або наукове шоу, там де ну, різні... як воно називається, ці опити чи щось таке, досліди, так. От. А скажіть, будь ласка, кого ви залучаєте, ну, от, хто акторами у вас працює, ви самі це все робите чи когось ще з собою берете? Як це взагалі почалось? Спочатку повномасштабної війни. Я раніше працював аніматором багато років 10, напевно. І чесно, от прямо перед війною мене це вже так... Ну, трошки набридло. Тобто, я думаю, я вже старий, все, хватить. Але мені мама каже, да, я такий, мама мені каже, Міша, от є дитячий будинок, їдь туди, зроби дітям свято. Я говорю, мама, я не буду, я не хочу, все, ну, хватить вже. Вона така, ні, Міша, надо, їдь. І ото дійсно така, так, получило, з'явилась місія, але цих дітей евакуювали. Дитячий будинок евакуювали на Західну Україну, і цю ідею я поділився цією ідеєю з Харківським центральним парком. Раніше Центральний парк культури відпочинку імені Горького, тому що я у них працював аніматором, і вони підтримали це. Дмитро Юрійович Поздєєв, це директор парку, він сказав, круто, пацани, він каже, Міша, давай, бери собі, він сказав, знайди дівчат, і їдь з ними робити свята, будете їздити по метро. Я ж такий, окей, я пішу в чат, є дівчата. І мені Артем відповідає, а що? І відповідає ще Олексій, типу, го, погнали. І у нас, тобто, команда наша складається з аніматорів. І у нас постійна команда, яка от всі ці 2,5 роки в такому режимі постійно працювала, це одні й ті самі люди.
Тож я б хотіла так подитожити і зауважити на тому, що дійсно спочатку це все був просто душевний, добрий порив добрих людей зробити щось, що вони вміють у стані війни для дітей. Тож це просто зібралися ребята-аніматори, ведучі, да, такі творчі люди. І от що вони вміють, чим вони можуть бути полезні зараз, да? Чим вони можуть допомогти. Вони взяли те, що вони вміють робити, це свята, і просто зробили це для дітей. І саме це, і потім ми всі зрозуміли, що це неймовірно важна така історія, яку треба продовжувати робити. І це все вже переросло в такий масштаб, тож я хочу зауважити на тому, що ми робимо ці свята абсолютно для усіх дітей України, і не тільки України, і за кордоном теж для переміщених осіб, які виїхали, тому що це теж велика кількість дітей, котрі виїхали з України. Для них ми теж робимо свята, і ми робимо свята як для дітей, котрі приходять з батьками, так і для дітей, які не мають батьків. Тож у нас є цілий спектр дітдомів по усій Україні. Ми вже не раз об'їхали всю Україну з турами в рамках туру по психологічній реабілітації дітей. А, і ще я хотіла доповнити те, що ви запитали по поводу психологів, чи співпрацюємо ми з психологами, і як саме проходять реабілітація дітей з допомогою наших свят. Ми охоплюємо 100-200 дітей за одне свято, і вони отримують заряд позитивної емоції, дуже великий і дуже надовго. Тут важливо сказати, що ми співпрацюємо частково з благодійним фондом «Острівець добра». В них є саме психологічна реабілітація, тобто їх директор, вона психолог. От є теж психологиня за освітою. От, і в нас, на жаль, немає повноцінної експертизи в психологічній реабілітації, але також Артем з Мішою мали змогу і досвід працювати з Генкемпом, де психологічна реабілітація дітей. От, і ми намагаємося впроваджувати якісь моменти там тієї ж зоотерапії. Тут головне не нашкодити, тому що ми не є повноцінними психотерапевтами. Наприклад, я не практикую, ребята не мають освіти, от, але ми намагаємося впровадити речі, які можуть допомогти психологічно. І також ми пропагандуємо в своєму інстаграмі, постійно, коли розмовляємо, ми спонукаємо батьків бути уважними до стану своїх дітей. І потрібно мить звернутися до спеціаліста, тому що, на жаль, навіть зараз багато як батьків, так і дорослих людей досі бояться звертатися до спеціалістів. От, а це надважливо в такій ситуації, в якій знаходимося ми зараз. От, тому так, ми спонукаємо звертатися до спеціалістів, але Христина права, ми маємо змогу типу охопити більшу кількість людей зараз, більшу кількість дітей і знизити рівень їх стресу, тривожності і допомогти їм відчути себе в безпеці, хоч на деякий період часу. От, і стосовно питання, чи в нас тільки свята, ні, ми впроваджуємо багато ініціатив. Хлопці відвозили і гуманітарну допомогу сім'ям, які цього потребують. От, зараз у нас є ініціатива по створенню дитячих кімнат у гуртожитках. Міша може розповісти докладніше про це, детальніше про це. От, тобто не тільки свята, проте це там наша основна діяльність, яку ми намагаємося з кожним днем покращувати для того, щоб вона сприяла там більше реабілітації, допомагала більше, ніж просто веселила. От. Ми розуміємо, що психологічна підтримка дітей – це дуже важливо, але от, наприклад, ми їздили працювати у реабілітаційний табір, психологічний реабілітаційний табір Gen Ukrainian Camp. Він при фундації першої леді Олени Зеленської, і табір
створений на тому, що там є психологічна підтримка і є розважальна підтримка. І ми повністю заповнювали оцю розважальну підтримку. Тобто там є команда психологів, 10 людей, і є команда, яка займається розважальною частиною дітей. Ми також, як усі люди, були налаштовані проти психологів, ну так собі. Ну, типу, да? Ну, багато хто, коли чує слово психолог, одразу якесь таке незрозуміле його чувство. Але і ми їхали з дітьми, це було перший раз у Іспанії. Ми відвозили туди дітей, і ми прям дітей такі настроїли. Психологи нас чекали там в Іспанії. І ми такі їхали і думали, діти, зараз вийдемо і будемо кричати, ні, психологи, ні, психологи. Ну, типу, це було смішно. Але потім, коли ми приїхали і почалась робота, нас включили у психологічну підтримку дітей. Тобто нам розказали, що, як потрібно, зробили невеличкий такий екскурс стосовно психологічної підтримки, як розмовляти з дітьми, тому що це діти, які дуже важко постраждали від війни. Це ну, дуже важко. І це було дуже круто. Оцей симбіоз розважальної програми і психологів – це такий результат дав. Ну просто у нас реально ми місяць були в цьому таборі, і спочатку, наприклад, дитина приїхала, вона ні з ким не розмовляє. Він отак, він отак закритий в собі просто. А в кінці табору він, це є хлопець, він з деокупації з Маріуполя. В кінці табору він просто, він жив. От реально жив. Він купався в басейні, він дітям, які маленькі, він підходив, казав, ти ж нащо це зробив, тра-та-та. Тобто він вирішував конфлікти інших дітей. Ну він реально так, він почав жити. Це так, дуже круто. І, це такий кейс, про котрий розповів Михайло. Це, от, це один примір, а таких прикладів тисячі. Я хотіла би розповісти про ініціативу, яку ми зараз пропонуємо. Це построєння дитячих кімнат у центрах переселенців ВПО. Як це виглядає? Люди, які втратили своє житло, наприклад, у Вовчанську, вони переселені в спеціальні гуртожитки, які не мають належних дитячих кімнат, взагалі не мають ніяких дитячих кімнат. Ми взяли на себе ініціативу. Наразі у одному конкретному гуртожитку построїти цю дитячу кімнату. Тож нам виділили для цього приміщення, і ми зараз займаємося тим, що ми збираємо кошти для того, щоб зробити повноцінну дитячу кімнату з ремонтом, з меблями, з іграшками, з усім, що можуть потребувати діти в цьому гуртожитку. От наразі це така наша ініціатива, яка на першому місці, і ми зараз займаємося цим. Важливо сказати, що в нас немає повноцінного фінансування, от тому ми трошки обмежені там в своїх можливостях. От в нас немає донорів, в нас немає жодних меморандумів з фондами або ще якихось інвесторів. От ми, в принципі, існуємо за свій кошт, і нам допомагали українські IT-компанії, допомагали американські меценати, але це не постійне фінансування. І, наприклад, на ініціативу, про яку розповідала Кристина, нам, власне, ми збираємо кошти у своєму інстаграмі. От. І намагаємося закрити всі ці потреби коштами з донатів і з власного кошту. Ми постараємося так теж залишити посилання на ваш збір. І скажіть, будь ласка, хотіла ще запитати, ось ви розповідали про співпрацю з Дженкемпом. Можливо, у вас ще якісь були колаби з якимись такими ініціативами іншими теж для дітей? Хлопці їздили по дитячим будинкам України у партнерстві з фондом «Острівець добра». «Острівець добра» займається саме психологічною реабілітацією. В них є штатні психологи, вони займаються арт-терапією, ну, і більше відповідають саме за психотерапію. От, і хлопці проводили з ним разом свята і займалися теж психологічною реабілітацією, але зі свого боку з розважальною програмою. От, і Михайло може розповісти детальніше про саме розважальну програму. Так, це був дійсно серйозний проєкт, крутий. Ми об'їздили
26 дитячих будинків та центрів соціально-психологічної реабілітації по Україні. І ми робили для дітей, проєкт називався «Теплі моменти разом». І ми робили цілий день у дитячому будинку. Тобто ми приїжджаємо, ми спочатку робимо з дітками руханку, анімаційну програму, потім після цього у нас було заняття з кікбоксингу для дітей. Це на виплескування своєї агресії. Тому що це ми побачили, як це дійсно працює. Діти, коли просто лупцюють перчатки, оці лапи, вони дійсно, ну, їм нравиться. Вони, ну, не то, що нравиться, по їх очам видно, що вони всередині виплескують свої проблеми. Тому що було, що одна дівчина, я їй сказав, типу, у тебе є щось, що не подобається тобі? Вона скаже, моя мама. Я кажу, подумай про свою маму і бий лапу. І вона з такою, ну, вона дуже сильно била цю лапу. Але це от вийшло в неї, ця агресія. І це клас. От, виходить, оце ми робили. Потім у нас було з Катериною, це благодійний фонд «Острівець добра», арт-терапія. Це заземлення. Після агресії, виплескування агресії, заземлення з дітьми, вони сідали і малювали собі картини з афірмацією, де писали собі якесь послання, може в майбутнє, може в зараз. От дуже позитивний такий момент. Після цього ми робили з дітками какао, дуже багато какао, цукерок для дітей. І потім ми ще грали з дітками у гру «Мафія» в такому теплому крузі. Ми брали крузі в теплому... В теплому колі, да, і робили на проєкторі також ще одну анімаційну програму, таку як більш танцювального дискотечного формату для вечора. Тобто це був цілий день з дітьми. Це було дуже круто. Дякую. На завершення хочу сказати, що ми зі свого боку бажаємо вам розвитку, дякуємо вам за все, що ви робите для наших діток, і обов'язково тегнемо і залишимо посилання на вашу сторінку, на ваш збір, і закликаємо всіх підписуватися і допомагати разом. Дякуємо. Дуже дякуємо вам за запрошення і підтримку.